Головне управління Пенсійного фонду, Міграційна служба та Департамент соціального захисту населення стали переможцями даного конкурсу. Кожна із цих державних структур впродовж року робила профільні публікації для населення. Директор обласного департаменту соціального захисту населення переконує, саме через ЗМІ чиновники можуть доносити до людей інформацію. Сьогодні кожен свідомо розуміє, що люди, які живуть в нашій державі, люди живуть, які в нашій області, їм максимально не вистачає допомоги саме роз'яснювальної. Сьогодні в області 602 тисячі людей, які мають право отримати різні види соціальної допомоги, а це 48,6% населення області. Але для того, щоб дійти до кожної людини, то треба її пояснити, що вона має на це право. Зробити людей більш інформованими з того чи іншого питання – головна мета цього конкурсу. Проблема дійсно суспільства України часто стикається з тим, що ті, хто не знає своїх прав, своїх обов'язків, не можуть себе захистити. Тому на сьогодні те, що проведений цей конкурс по саме про роз'яснення роботі в засобах масової інформації, і насправді актуально і об'єктивно сьогодні затребувано суспільством. І хочу подякувати дійсно тим органам влади, держструктурам, які не полінувалися, не казали, що в нас багато роботи, нам нема чим займатися, а дійсно включилися в роботу, написали ці матеріали, подали в друк, і люди читали. І більш того, ми дійсно маємо реальні відгуки людей, які кажуть, що а ми читали це від Пенсійного фонду, а ми читали це від СОБЕЗу, ну, люди по-старому кажуть. І насправді ця інформація дійсно актуальна і витребувана сьогодні суспільство. Такого роду конкурси правники будуть проводити і надалі, а ще хочуть долучити до них більше учасників і тим самим більше інформувати суспільство про свою діяльність. Максим Посполіта, Роман Судаков, новини телеканал ТВ8+.